сесію Смілянської міської ради, що планується 25 січня, виноситься проєкт рішення про внесення змін до бюджету Смілянської міської територіальної громади на 2023 рік. Це традиційно пов'язано із трансферами з обласного бюджету та зверненнями головних розпорядників коштів. Від обласного бюджету отримано 1 660 646 гривень на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок освітньої субвенції. Ці кошти стримуються головному розпоряднику управління освіти на виплату заробітної плати з нарахування. Але 300 тисяч не вистачає, це да. По депутатам роздуму. І іншим пунктом отримали теж інші субвенції з обласного бюджету в сумі 20 398 гривень. Це теж управління освіти на виплату стипендії переможцям Олімпіад. Другий розділ – це у нас перерозподіл бюджетних коштів, а саме пропонується збільшити бюджетні призначення головному розпоряднику виконавчому комітету в сумі 300 тисяч гривень на програму поховання військовослужбовців, які загинули чи померли під час проведення служби на 22-23 роки по програмі, в сумі 300 тисяч гривень за рахунок зменшення резервного фонду. В другий пункт збільшується бюджетні призначення головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства, а саме по програмі розвитку житлово-комунального господарства по загальному фонду в сумі 40 827 гривень. Це для погашення процентів по лізингу і по спеціальному фонду в сумі 230 445 гривень. Ці кошти – це кредиторська заборгованість, вони були профінансовані в минулому році, але до останнього казначейства були не проведені. Це теж за рахунок зменшення резервного фонду в сумі 271 272 гривні. Слідуючим пунктом ми збільшуємо бюджетні кошти в сумі головного розпоряднику виконавчого комітету в сумі 90 тисяч. Це по програмі з виконання державної соціальної програми «Національний план щодо дії реалізації Конвенції ООН». Це для придбання генераторів по дитячих будинках. Іншим пунктом ми збільшуємо бюджетні призначення головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту, а саме 74 тисячі по дитячому садочку 23-му на придбання генератора і 200 тисяч теж на придбання генератора для їхнього сервісного центру обслуговування закладів освіти. Це теж за рахунок зменшення бюджетних призначень по резервному фонду в сумі 274 тисячі. Ну, внаслідок перерозподілу у нас резервний фонд був 12 356 467, зменшується до 11 421 195 гривень.